Сьогодні Ісус Христос дає дуже конкретні запитання. Спочатку запитує, за кого мене вважають люди, таке своєрідне соцопитування. А тоді запитує, а ви мене за кого вважаєте? Якщо подивитись якісь інші переклади різними мовами, то там гарно вжите слово, ким ви мене називаєте? Властиво назвати. Бог дав людині право назвати те, що він створив, створіння. І часто називати ми можемо не лише словами, але назвати, наприклад, людину ми можемо своєю поставою. Коли хтось з нами спілкується і дивиться на нас так не раз з якоюсь погордою, ні, ну то так ніби, ну що там раб, я тут головний. І з такою людиною ми не дуже хочемо спілкуватися. Він нас називає, не вживаючи жодного слова, та лише своїм поглядом, своєю поставою щодо нас. Натомість до людей, які сіяють радістю і любов'ю, бо вони нас називають приємними нам словами, теж, можливо, не вживаючи жодного слова при цьому. Тому це дуже такий цікавий момент. Я би сьогодні хотів сконцентруватися на декількох іменах Бога. Він сам про себе говорить. Я є дорога, правда і життя. Почнемо з дороги. Дорога. Що головне з дорогою? Ну, дорогою ми можемо йти, їхати, подорожувати. І ця дорога буває різною. Буває, автобан і нам добре їдеться, буває якась така ізвивиста, буває, не знаю, така в ямах вся. Коли ми їдемо дорогою чи йдемо дорогою, ми бачимо різні краєвиди в цій дорозі. Можна їхати різній порі дня чи ночі, при різній погоді, різній порі року. Але зрештою, коли ми йдемо в дорозі, то можна змучитись, можна, правда? Можна сісти і сидіти, відпочити, набрати сил встати і піти далі. Можна просто сісти і не піти далі, а можна і повернутись назад. А ще з дороги можна зійти і піти зовсім іншою дорогою. Ісус Христос говорить, я дорога. Це не означає, що йти цією дорогою буде легко. Так, як в цій подорожі, ми будемо бачити різні краєвиди. Можливо, часом на дорозі життя нам будуть траплятися якісь ями, але Він завжди буде основою. Він буде там, де ми будемо ступати. Попри ці ями, які створює світ, попри ці ями, які створюють нам наш вибір, людський вибір. Коли ми говоримо, я є правда, Господь говорить, я є правда. І правда, як на мою думку, це щось таке не дуже комфортне для мене людини, тому що правда може бути болючою. І не раз є такий вираз, та, що краще, такий дивний вираз, краще солодка правда, не краще гірка правда, ніж солодка брехня. Та? Деколи я зустрічав людей, які відверто казали, ні-ні, мені краще солодка брехня. Правда буває незручною. Правда заставляє тебе аналізувати. Правда заставляє розвиватись. Правда заставляє постати перед собою в такій істинності. От я не раз зустрічав таку ситуацію, вже зустрічав декілька людей таких, які, дивлячись на себе в дзеркало, робили дивні жести. Вони так ставали,
проти дзеркала, різко втягували живіт, примружували очі так, щоб майже нічого в цьому дзеркалі не бачити, і дивились на себе, який я красавчик. Так думаю, що це така людина, яка боїться постати вправді про себе, та? Тому що збоку і так видно. Тому що коли я спитався одного із таких людей, чому ти так, що ти робиш, що це за жестикуляція? Він каже, ну я такий красивий тоді собі виглядаю. От. Людина зачасту, найперше, кому бреше, то бреше собі. І свою дорогу вона не може розпочати, поки не скаже правду собі. Якщо ми візьмемо алкоголіка чи будь-якого іншого залежного, то він зазвичай не почне якоїсь роботи над собою, поки не скаже, слухай, в мене проблема з алкоголем. Не почне. А зрештою, будь-яка ситуація потрібно постати перед собою вправді. Навіть візьмемо, колись я був такий покрупніше, і завжди я казав собі, що завтра, ну я такий, що сьогодні нормальний, то завтра я почну займатися. Сьогодні я нормальний, а завтра я почну займатися, і так було роками. Поки я не постав впорт перед собою вправді, що слухай, хлопче, ти скорше будеш ширший, як довший, і давай щось роби з собою. І тоді почалась дорога. І так починається наша дорога з Богом, коли я постаю вправді перед Ним, перед собою. Він і так бачить мене, в першу чергу перед собою. І третє ім'я. Господь каже, я є життя. Життя. Цікава річ це життя. Є різні типи людей, які кажуть, що вони живуть. Найцікавіший для мене, маю такого одного друга, він завжди мені, завжди каже, що він на щось чекає. Різдвом він чекає на Великдень, Великоднем він чекає літа, приходить це літо, він чекає Різдва і завжди чекає. А коли живе? Це запитання. В Меджугор'ї я дуже люблю їздити найбільше в паломництві з людьми з особливими потребами. Тому що я бачу, як вони живуть, як вони радіють кожному моменту. Зустрів багато таких людей в таких паломництвах. І тоді, після таких паломництв, задавав питання, чи я живу. Бо після того, що я чув, що я бачив, як вони проживають своє життя, як проходить їхній день активно, то мені здавалось, що я нічого не роблю в своєму житті. Так? Тобто людина на візку їздить, водить автомобіль, не знаю, стрибає з парашутом, займається тричі на тиждень спортом. І тут я пройтися від зупинки кудись там, ой Боже, я так змучився. Марк Твен говорить дуже гарну фразу. Страх смерті породжується страхом життя. Парадокс. Але так є. Якщо проаналізувати, коли запитаєш, чому ти боїшся смерті, то людина каже, йой, я ще стільки всього не встигла, а я ще там не знаю, я би ще туди з'їздила, туди подивилась, а там я ще щось не зробила, а скільки часу б я ще провела з своїми близькими. Зараз цей час. Бог тут і зараз. Той, хто живе, живе зараз. Господь є життям. Він каже тобі, живи. Я даю тобі кожен день. В цьому Євангелії ми чуємо теж про постать Петра. І сьогодні Господь каже до нього, що ти скеля, і на цій скелі я збудую дім. Ну і дивна ця скеля. Якась така собі, як на мене, виглядає на людські мірки. Тому що, проаналізувавши, наскільки раз Петро падав і зраджував,
І ще щось йшов по воді, і то не вдалося, почав топитися. Але є одне але в цій ситуації, коли він йшов по воді і почав тонути. Він пішов по цій воді. Інші учні не намагались і не просили Бога. Він жив. Так, життя буває різне, бувають падіння. Господь завжди допоможе встати, якщо ти йдеш дорогою, якщо ти йдеш ним, якщо ти живеш ним. Він прекрасний в цьому. Існує така теорія, що не можна витрачати всю свою життєву енергію, весь свій дар життя, який ти отримав від Бога в сьогоднішньому дні, бо на завтра може не хватити, кажуть. Як на мене, це суперечить трошки Євангелію. Бо хто дає, той отримує більше. Господь просить мене і тебе, дорогі брати та сестро, горіти. Знаєш, чому на вівторі стоїть свічка, а не лампочка? Тому що лампочка не дає тепла. А якщо подивитись на свічку, вона рухається. Приставити руку, вона буде теплою. Живий вогонь, живий. Тут стоїть живий вогонь, тому що за декілька хвилин сюди прийде живий Бог до живого мене. Я прийшов сюди, щоб отримати життя. Це прекрасно. Нелегко, але прекрасно. Сьогодні вартує задати в серці собі запитання. Як я називаю Господа? Ким Він для мене є? Чи є Він цією дорогою, якою я йду? Чи є Він цією правдою, яка дозволяє мені розвиватись? І чи є Він моїм життям, яким я живу? Жити життя, жити Господом. Якщо ми почнемо ним жити, то навколо нас з'являться тисячі людей, які будуть казати, чого ти світишся, чого ти грієш, а не лише світишся. Звідки в тебе ця енергія? І ти скажеш тоді, я йду дорогою. Я стою в правді. Я живу життям. Не бійся жити життям. Амінь.